самое лучшее из того, что создавалось, которое называлось шоу «Долгоносиков». Виктор Андреенко, Василий Пендас. Починаємо виступати, іменинників вітати. Точно, у нас же сьогодні велике свято, і свято не якогось там п'яного курдупля чи корпоратив, якийсь потвор. У нас день народження. Ну а день народження – це таке свято, воно таке чисте, одноразове, як шприц. Воно буває тільки один раз на все життя. Точно. А у вас, Лілія, хто у нас народився сьогодні? У нас народилися сьогодні ДГУ, ПСЕЦ, КВН, КБРМ. Театр. О, аж 5 доробків народив великий лисий Гельфер. Дай Бог йому здоров'я. Ви знаєте, є таке дніпропетровське прислів'я. Тобто, колись простий пересічений єврей йде по Дніпропетровську, зустрічає молоду людину і каже: вибачте, будь ласка, де тут знаходиться синагога? Він каже: вибачає, що це то є? Він каже: це таке місце, де сходяться старі євреї, співають пісні. Він каже: біть направо, наліво і буде філармонія. Саме тому ми і в філармонії, судячи по нашому іміджу. Сьогодні великий ностальгічний вечір. Вечір. Сльоз і сміху. Точно, Василь. І в зв'язку з тим, що ми зараз покажемо ностальгічний старий новин, котрий народився в Одеській філармонії і потім на своїх творчих кукарачках переповз у шоу «Долгоносики». Ми зараз це побачимо. Василь Васильович, ви готові? Так. Пліз. Послухайте, хтось мені скаже, де там потвора ходить? Той народний артист України, йолки-палки, 5 минут до прямого ефіру, він собі дозволяє запізнюватись на прямий ефір на радіо. Ви злодіємо? Що він сказав? Двоє похорони, одна свадьба. Ну і падло заробляє гроші на похоронах, на весіллі. А зараз я вмру, тому що вона закриється на прямий ефір. Я не... Добре. Віктор Николаєвич, що ви собі дозволяєте? Ви опаздуєте на прямий ефір, ви народ. Возьмите текст, пожалуйста. Хам! Так, внимание, все приготовили эту прямую эфиру. Все по местам, начинаем. Виктор Николаевич, я здесь. Да. Я говорю, начинаем работать, как всегда. По моей команде я махну, вы начинаете говорить. Микрофон проверили, все нормально? Хорошо, как мальчик должен тут сам чем-то заниматься. Давайте быстро проверим. Давайте. Отси. Я что говорю, как пацан на пульте должен прыгать, да? Отси. 8, 9, 10, валет, дама, король, туз. Что? Я говорю, по моей команде начнем работать. Я что, дурак, я профессиональный человек. Я знаю, что по вашей команде. Я только тексты сверну в память. Thank you.
Меня ни хрена не слышно. Добрый вечер, дорогие ребята. Сегодня мы расскажем вам новую сказку, которая называется «Курочка ряжа». Где-то давным-давно жил старик со своей старухой. И у них была курочка ряба. Как-то осенне-синим днем курочка-деточка снесла яичко. Не простое яичко, а непростое яичко. Одно яичко, а нужно два. Непростое яичко, а дорогое, нет, не дорогое, 5 гривен стоит. Не простое, а костяное. Старый дед проснулся рано утром и пошел дед в туалет. Где да, открыл дверь. Бо, смотри, яичко, непростое яичко, взял дед яичко, положил, плюнул два раза. Бил, дед, бил, бил. Бабу бил. Я народный артист, и не позволю, чтобы всякая пузатая...